Дякую, дякую за запрошення, дякую за можливість поділитися своїми думками. З вашого дозволу, буквально все-таки хвилиною приділив би теж ситуацію навколо кордонів. Я погоджуюся з загалом з оцінкою, яку дав пан Загороднюк. Справді відбувається продовження концентрації сили засобів вздовж наших кордонів, але абсолютно погоджуюся. Імовірність широкомасштабного вторгнення, апокаліптичного сценарію, який часто густо нам малюють переважно засоби масової інформації, в першу чергу західні, це малоімовірна історія. Цих сил і засобів для повномасштабного вторгнення, тим більше для утримання великої частини території, абсолютно очевидно замало. Зараз навіть виношу за дужки політичні фактори, які є цілком зрозумілими. І я вам скажу чесно, що за інформацією, яка є, Росія була трохи розгублена і характером, і рівнем підтримки, яке надали наші західні партнери Україні, і в тому числі і військово-технічною допомогою, яка справді вперше за всі 8 років війни є дуже ефективною, і є надія, що вона буде не тільки не стільки кількісно збільшувати, скільки буде ще більш якісною. І вона справді буде нам дозволяти закривати суттєво серйозні прогалини, які існують в секторі безпеки і оборони України через об'єктивні причини. І в історію про захоплення Києва за 72 години, це виглядає як фантазія, не дуже дотепна і така, що мала дуже мало спільного з реальністю. Насправді залишається ризик, і він реально є найвищим, найбільшим з 2015 року, суттєвої ескалації бойових дій на Сході, в першу чергу, з боку окупованих територій Донецької та Луганської області. Такий ризик залишається. Я нагадаю, що росіяни там спираються не тільки на 35 тисяч так званих 1-2 армійських корпусів, фактично у них позаду стоїть ціла 8-ма армія, це достатньо велика потуга. Більше того, зараз ближче до наших кордонів зосереджені угруповання, які теоретично можуть використовуватися як резерви, а за допомогою тої інфраструктури, яку вже росіяни розгорнули, вони можуть, в принципі, підкинути додаткові резерви. Але без застосування, в першу чергу, ракети, авіації і без захоплення, тобто без заходу через кордон російсько-український з боку Харкова, це зробити буде неймовірно важко, якщо взагалі можливо. А в тій ситуації політичній, яка сьогодні створилася, після цілої низки перемовин і після цілої низки жорстких заяв західних лідерів, Путіну при всьому тому, що прогнозувати його дії дуже важко, дуже складно буде знайти формальний привід для того, щоб настільки брутально порушити міжнародне право. Я нагадаю, що навіть тоді, коли він наважився на різкі кроки, він бодай вигадував якісь формальні підстави, формальні приводи для того, щоб застосовувати силу. Але ризик насправді є, він залишається, і від України, безумовно, необхідно зосереджувати свої зусилля на тому, щоб зміцнювати обороноздатність усіма можливими способами. І тут, на мій погляд, чого бракувало в діях влади, по-перше, мені здається, що президент Зеленський мав звернутися до українського народу набагато раніше, ніж він це зробив. По-друге, мені здається, це моя суб'єктивна точка зору, що він не дуже вгадав з тональністю, тому що після його виступу стало, на мій погляд, тих, хто перелякався, набагато більше, ніж до його виступу. А досі для мене не зрозуміло, чому жодного разу, підкреслюю, жодного разу засідання Ради національної безпеки і оборони не було повністю присвячено питанням можливої військово-воєнної ескалації. І нагадаю, що порушувалося питання, нехай обережно, про підсилення наших Збройних сил за рахунок так званого призову резервістів першої черги. Нагадаю, що торік Верховна Рада, всупереч критиці, які піддавали за це, фактично дозволили президенту у надзвичайних випадках оголошувати мобілізацію без мобілізації. Тобто без оголошення мобілізації як такої, без запровадження правового режиму воєнного стану, президент має право додатково залучати до Збройних сил людей з бойовим досвідом, тобто учасників бойових дій. В першу чергу представників тих дефіцитних спеціальностей, яким бракує нашим бригадам, які виконують бойове завдання. Наскільки я розумію, до цього кроку не вдалися через те, щоб, як це пояснювали, не сіяти паніку, хоча, як на мій погляд, якби локально, точково призвали б резервістів в кількості 5-7 тисяч людей, це б точно не викликало паніку, навпаки, це б прищепило зайву впевненість населення в тому, що українська влада, українські очільники роблять необхідні кроки для того, щоб підсилювати нашу обороноспроможність.
Тепер щодо Мінських угод. У мене дещо інший погляд на Мінські угоди, ніколи його не на Мінські домовленості, ніколи його не приховував. Якщо вже вдаватися до яких образів, я би сказав так, що Мінські домовленості, особливо зараз, це, знаєте, це ядерна валізка без ручки, яку нести вкрай важко, а виконати лячно. Але нюанс полягає в тому, що викидати її все одно доведеться. І краще позбутися її якомога раніше, тому що, ну, хоча б для того, щоб цей вибух був більш-менш скерованим і щоб підготуватися до можливих втрат. Тому що ніхто ніколи не знає, коли вона вибухне, і кого і як поховають під уламками цього дуже небезпечної вибухової речовини. Я поясню, про що йдеться. А на мій погляд, Мінські домовленості є небезпечними не тільки тому, що вони підважують Україну в своєму праві повноцінно здійснювати суверенітет і захищати територіальну цілісність. Для мене, в першу чергу, це була неймовірна наруга над Конституцією. Я нагадаю, що як би ми не читали Мінські домовленості, в російському виконанні, в українському виконанні, в західному, будемо читати із права наліво чи згори донизу, там все одно є речі, які є беззаперечними, беззастережними. Там напряму Україну примушують, увага, змінювати Конституцію. Я нагадаю, що зміни до Конституції – це виняткова прерогатива народу, який делегує це право Верховній Раді. Ніхто більше навіть натякати не може, що хтось колись в якійсь частині, байдуже в якій, може Конституцію змінювати. А там припис прямий є. І цей припис не може робити ніхто. Ні Байден, ні Обама, ні Путін, ні Оланд, ні Меркель, ні Джонсон. Взагалі ніхто. Ще раз кажу, виняткова прерогатива народу. Ніхто не може примусити український народ і депутатів Верховної Ради, незалежно від скликання, яким народ це право делегував, що і як вони мають змінювати. Є 13 розділ, там все написано. Тому хоча б в цій частині через це Мінські угоди не мають права на існування, з моєї точки зору. І цей пункт ніхто не прибирає. І як би ми не читали Мінські домовленості, безпековий, політичний фактор – це там є. А ще там є, ще один припис, нагадаю, на постійній основі зміни до законодавства про особливий статус. Не про особливості місцевого самоврядування, а про особливий статус. Там так записано. І ми цей документ, ми маємо на увазі українська держава, вважаємо політично зобов'язальними. Ми постійно говоримо про те, що ми їх будемо виконувати. І в цій частині теж. Наступний момент. Я вважаю, що у Зеленського був унікальний шанс на початку своєї президентської каденції вийти з Мінських угод. Для цього були всі обставини, всі підстави, всі приводи. Він критикував цей документ. Він вважав його кабальним, він цього не приховував. Він обіцяв, що українська політика, в тому числі і зовнішня, за його президентство буде починати з чистого аркушу. Ну чого ж він не почав з чистого аркушу? У нього був шанс, і якби він це тоді зробив, це б зрозуміло і українське суспільство, і наші західні партнери. Так, це було б складно, але привід для цього був. Він цим приводом не скористався. Другий привід, друга можливість у нього було трохи згодом. Тому що, нагадаю, це те, про що згадували мої колеги в цій залі, згадували абсолютно справедливо. Фактично, навіть в тому вигляді, в якому існують Мінські домовленості, як би ми до них не ставилися, навіть вони підважені через певні дії Росії, яка фактично вже і де-факто, і де-юре визнає так званий ефективний контроль над окупованими територіями Донецької і Луганської області. Так, вона заперечує факт окупації, вона заперечує факт анексії, вона продовжує заперечувати наявність там Збройних сил Російської Федерації на тих територіях, але вона масово видає паспорти. Більшість населення окупованих територій є носіями російських паспортів. Вона фактично включила окуповані території України до своєї економічної зони. Підприємства, які працюють на окупованих територіях, вони включені, вони мають можливість отримувати навіть державні замовлення. А торгівля з ними вже офіційно з цього року, нагадаю, входить до економічної фінансової звітності російської. Вони її враховують. І за рахунок цього нещодавно було якраз сказано, що суттєво зросле торгове сальдо України і Росії. Правильно, за рахунок цього. Вони вже офіційно це рахують. Ну, про партійність так званих карманичів
самопроголошених республік вже також згадувала. Тобто Росія підважила, і коли цей процес почався, це був ще один привід, ще одна можливість, коли це відбулося, на законодавчому рівні росіяни це зробили. Була пряма можливість говорити про те, що Мінські угоди з цього моменту навіть теоретично припинили своє існування. Треба було виходити. Третій момент. Коли посилаються дуже часто на резолюцію Радбезу ООН, як на той документ, який фактично легалізував цей документ і зробив його ледь не нормативно-правовим актом. Я нагадаю для тих, хто забув, і повідомлю для тих, хто не знає, що Мінський процес – це не український винахід, був ще Мінський процес для тих, хто забув, його теж, до речі, створювали за ініціативи ОБСЄ, який намагався розрулити конфлікт на Гірному Карабасі. Там теж був Мінський процес і Мінська група. Там теж були домовленості, там теж було ОБСЄ. І напрацюванням цієї групи, точніше, результатом напрацювання, були, увага, 4 резолюції Радбезу ООН. 4! Жодна з яких виконана не була. Можете їх почитати. І що сталося? Світ змінився. Карабахський конфлікт владнали. Чи, можливо, Організація Об'єднаних Націй перестала існувати, чи перестала писати резолюції? Резолюція – це насправді, за великим рахунком, це рекомендація. Завтра буде інша домовленість, буде інша резолюція Радбезу. Це жодним чином не додає юридичної правової ваги цим домовленостям. Тепер, для того, щоб вийти з Мінських домовленостей, це ключова, це базова історія, треба запропонувати щось натомість. Тому що це вулиця з чотиристороннім рухом, за великим рахунком. Тому що для того, щоб вийти з них, недостатньо просто сказати, ми виходимо. Щоб це не створило для України величезну кількість проблем, перш за все політичних, треба переконати наших партнерів, перш за все Німеччину і Францію, в тому, що це необхідно, а для того, щоб їх переконати, треба щось натомість запропонувати. Ну, вибачте, ну соромно, ну ми не запропонували жодної альтернативи. Коли стверджують, що Мінським домовленостям немає альтернативи, це правда, тому що ніхто не намагався її створити. Зеленський сам собі нарізав рік, сказав, що у мене є рік, і я визначусь планом. Не спрацює план А, буде план Б. Немає не А, не Б, не С, є тільки Мінські домовленості. Які рано чи пізно, бо це буде та пастка, яка схопить нас і може відкусити ногу, а може, в принципі, викликати гангрену, яка може дезінтегрувати цю державу. Не хотілося, але ризик такий є. Тому треба готуватися до виходу з Мінських угод, але для того, щоб цей відхід був нормальним, адекватним, плавним і не призвів до небажаних наслідків, треба створювати альтернативу. Один з таких варіантів я пропонував Зеленському особисто. Я написав так звану рамковий документ, який назвав план холодної стратегії холодної деокупації. Він був справді рамковий. Він не був насичений практичним змістом. Чому? Тому що я міг би запропонувати певні ідеї. Але для того, щоб їх пропонувати, треба мати підтримку влади. Дуже дякую. Без влади, бо жоден план не працює.